ФОП для інтернет-магазину. Якщо тобі цікаво дізнатися більше, дивись це відео. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом. Я допомагаю своїм клієнтам будувати їхній бізнес з юридичної точки зору. Допомагаю зі створенням, веденням, податками, припиненням бізнесу, договорами, а також іншими юридичними питаннями, що виникають під час здійснення бізнесу. Тому якщо тобі цікаво отримувати актуальні юридичні поради на цю тему, обов'язково підпишись на цей канал. А також додивися відео до кінця. У цьому відео я розглядаю всі нюанси фізичної особи-підприємця як базу для створення інтернет-магазину. Зразу почну з того, що фізична особа-підприємець підійде для невеликого інтернет-магазину. До прикладу, це інтернет-магазин в Інстаграмі або невеличкий веб-сайт, який має невеликий оборот. Фізична особа-підприємець для інтернет-магазину підійде на другій або третій групі спрощеної системи оподаткування. Про ці групи я вже зняв відео, та ти можеш ознайомитися з ним на моєму каналі. В залежності від групи спрощеної системи оподаткування ти будеш платити різні податки, та тобі буде дозволено мати різний оборот. До прикладу, якщо це друга група, то ліміт твоєї виручки обмежений 1,5 мільйона гривень. Якщо це третя група, то ліміт твоєї виручки це 5 мільйонів гривень. Крім того, якщо ти хочеш мати працівників у своєму інтернет-магазині, то тоді для другої групи максимальна кількість дозволених офіційних працівників 10, а для третьої групи кількість працівників не обмежена. Інтернет-магазин, який має оборот менше ніж 1 мільйон гривень, не зобов'язаний мати касового апарату. Проте, якщо цей інтернет-магазин торгує складною технікою, тобто, наприклад, смартфонами, телевізорами чи іншими гаджетами, то згідно закону касовий апарат він повинен мати. Також розкажу щодо ПДВ. Зазвичай інтернет-магазини, якщо вони торгують в роздріб, не реєструються платниками ПДВ, оскільки це невигідно для них. Зазвичай інтернет-магазини, лише які продають товари іншим платникам ПДВ, реєструються платниками ПДВ. Давайте на прикладі другої групи спрощеної системи оподаткування конкретно розкажемо про інтернет-магазин, який торгує косметикою в Instagram. Наприклад, ти продала косметику на 100 гривень. Скільки ж тобі потрібно платити? Якщо це друга група спрощеної системи оподаткування, то ти платиш фіксований платіж у розмірі єдиного податку незалежно від розміру твого виторгу. Якщо це третя група спрощеної системи оподаткування, то зі 100 гривень ти зобов'язана заплатити 5%. Причому незалежно від витрат. Якщо ти купила цей крем за 50 гривень, продала за 100, ти все одно платиш податок з 100 гривень. Також розкажу про інтернет-магазини, які розміщують свої товари на інтернет-сайті. Такий інтернет-магазин зобов'язаний зберігати конфіденційність даних своїх відвідувачів. Тому для цього обов'язково повинні бути умови використання сайту, договір публічної оферти, за яким він пропонує продавати товар, а також політику конфіденційності даних користувачів цього сайту. Ці документи насправді не є простою назвою чи декларативні якісь, вони є обов'язкові. По-перше, якщо ці документи є на сайті, то Google їх бачить і він позитивніше ранжує твій інтернет-магазин. По-друге, може виникнути ситуація, коли користувач подає на тебе в суд, наприклад, в зв'язку з тим, що він не зміг повернути товар, або він не задоволений якістю товару, чи ще якісь інші моменти. Саме в такому випадку спрацьовує договір публічної оферти, і він може бути захистом для твого інтернет-магазину. Згідно чинного законодавства, в інтернет-магазині заборонено продавати ліки, зброю, кулі до зброї, наркотичні засоби. Особливо звертаю увагу, що заборонено продавати що в інтернеті, що взагалі спеціальні міні-ручки з камерою, жучки чи інші міні-пристрої для того, щоб слідкувати за людьми. І у випадку, якщо ви будете це продавати, то вас можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Звертаю твою увагу, що коли росте інтернет-магазин і в тебе є багато постачальників, багато покупців, великий оборот магазину, більше 5 мільйонів гривень, то тоді вже доцільно реєструвати товариство з обмеженою відповідальністю. Для того, щоб зареєструвати інтернет-магазин, що в вигляді ФОПа, що в вигляді товариства з обмеженою відповідальністю, потрібно обрати КВЕД. Якщо в тебе є якісь запитання щодо того, як правильно зареєструвати та відкрити інтернет-магазин, а також які потрібні для цього документи, то сконтактуйся зі мною за допомогою контактних даних, що є на моєму сайті. Я обов'язково відповім. Так само можеш залишити коментар під цим відео, я теж обов'язково відповім та проконсультую. Не забудь поставити цьому відео лайк, підписатися на канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, розказати своїм друзям про це відео, оскільки воно досить актуальне, та переглянути інші відео, що є на моєму каналі.